Різанина в центрі Одеси. Пізно ввечері на розі вулиць Дерибасівська та Катерининська біля нічного клубу «Лайла» стався конфлікт за участі представників етнічних груп. Унаслідок інциденту постраждали щонайменше шестеро людей. Їх госпіталізували з пораненнями різних ступенів тяжкості. Нікого не затримали. У поліції заперечили, що це міжнаціональний конфлікт, та додали, що учасники бійки були у стані алкогольного сп'яніння. Потерпілі, що були доставлені, двоє знаходяться на стаціонарному лікуванні зараз медикам медичним допомогу. Інші пісоки не дали медичну допомогу, самостійно покинули лікарняні заклади. Кількість осіб, що брали участь в конфлікті, їх особи зараз встановлюються. Відомо нам, що це представники етнічної групи, що мешкають на території Одеси та Одеської області. Ні, це не міжнаціональна ворожнеча, це конфлікт виник між непризнаними відвідувачами закладу та